Відразу відрекомендовую Олександра Павлюка, генерал-лейтенанта, голову Київської військової обласної адміністрації. Пане генерале, вітаю. Доброго дня. Пане Олександре, яка зараз загалом ситуація по області? Тому що Київщина, ну, нібито не в найактивнішій бойовій зоні, але все одно і тут прилітає, і регулярно люди ховаються. Що у нас по області зараз? Так, за минулу добу ситуація у нас кардинально не змінилася. Противник продовжує намагатися перейти до оборони, створити свої фортиційні позиції. Крім цього, він поповнює запаси людей. Напевно, сказати, ми пробуємо поповнювати запаси, тому що ми максимально перешкоджаємо провести ці заходи. Також він пробує знайти місце для форсування річки Ірпінь, для того, щоб продовжити наступ. Поки що безуспішно. Крім цього, він продовжує обстрілювати цивільну структуру. Так, за минулу добу було 20 обстрілів. Продовжується руйнування таких житлових комплексів, як СМТ Ворзель, міста Буча. Найбільше руйнування власне обстрілів – це в Бучанському районі Ірпінська, Бучанська, Макарівська, Бородянська громади, в Броварському районі Великодемирська громада, в Вижгородському районі Демерська, Іванівська громади. Крім цього, на даний момент залишається 499 населених пунктів без електроенергії. За останню добу спеціалістами, фахівцями ДТЕК відновлено 300 населених пунктів підключення електроенергії. Також 69 населених пунктів у нас залишається без газопостачання. І за останню добу 3 населених пункти ми підключили. Зрозуміло, тобто місцями доводить, ну, місцями вдається десь відновити електропостачання і газопостачання. Так. Та, це, ну, звучить обнадійливо для людей, які залишаються в цих місцях. Скажіть, будь ласка, ще яка ситуація у нас з гуманітарними коридорами? Чи вдається виводити людей з-під обстрілів? Так, на сьогодні заплановано 4 гуманітарні коридори, 3 з них працює. Це Бобрик, Бровари, Тарасівка, Бровари та Бородянка, Біла Церква. На жаль, Бородянка, Біла Церква не зараз призупинена, почалися активні дії. За вчорашній день ми евакуювали 3,5 тисячі чоловік. Ці заходи постійно проводяться, щоб максимально людей вивести з-під обстрілів, з-під окупованих територій. Ми не зупиняємо постійно цю роботу. Дуже... Так, продовжуйте, будь ласка. Активними зусиллями ми будуємо новий оборонний рубіж. На підступах до Києва всі райони підключилися. Уже ці рубежі займаються територіальною обороною і загонами, добровольчими загонами самооборони. Я думаю, це буде досить таки потужна допомога нашим Збройним силам, які займають передній рубіж оборони. Дуже дякую, пане генерале, за таку чітку і детальну викладку ситуації по Київській області. Олександр Павлюк, голова Київської обласної військової адміністрації, був у нашому ефірі.